Наскільки страшною була ця загибель, уявляти не хочеться. На трасі неподалік Умані працівники евакуатора вантажили на платформу автомобіль. Клієнти, які їх викликали, усі четверо сиділи в салоні. Аж раптом, наче вибух прогримів. Спершу подумали, у вантажівки, яка проїжджала повз, розірвалося колесо. А коли вийшли в авто, то мову втратили. Усе довкола було в крові, і ці шалені крики напарника неможливо таке забути. Ми з Буковеля, з отдыха, їхали домой до Николаєва. У нас поламалась машина, почалися проблеми з мотором. Ми позвонили евакуатору, приїхав евакуатор, почали грузити нашу машину. Ми сиділи всі в машині, вчетвером. І водитель евакуатора там щось почав оцепляти, да. А цей мужчина, Сережа, він щось там ленти тянув чи перев'язати. Водій евакуатора вже завантажив поламану іномарку на платформу, а його 40-річний напарник перевіряв, чи надійно закріплений автомобіль. Як раптом поруч, немов щось вибухнуло. Усім здалося, що це лопнуло колесо вантажівки, яка в цей момент проїжджала повз. Я виїжджав на евакуатор, водій евакуатора керував мною, як їхати. Я майже виїхав вже до тормоза і чую взрив. З лівої сторони я подумав, що як взрив колеса. Ми почали виходити, я бачу, що плаче водитель евакуатора, кричить, матюкається. Перед очима постала надзвичайно моторошна картина. Посеред дороги у калюжі крові лежав Сергій, той, що перевіряв троси. А неподалік пригальмував молоковоз. Це під його колеса потрапив бідолаха. Він його не побачив, бо він був чорний. Моє твердження тут обоюдне. Це совпало так, скажімо так. Той без жилета, да, був, скажімо так, цей не побачив. Ну, водій фури, я скажу, їхав, машина була на аварійці. Це на аварійці, я думаю, високо сидів, він здалеку побачив. У водія молоковоза від страшного шоку тремтить голос і дрижать руки, каже евакуатор, із легковиком він бачив здалеку. Я їхав, машина нормально, скорості. Машина стояла, грузила на евакуатор машину, тільки на аварійках. Ні знаків не викладено, нічого. А от працівник евакуатора, твердить водій вантажівки, не мав на собі жилети зі світловідбивачами. Микола ледь зумів розгледіти силует чоловіка. Звідти йшла фура, я звідти притормозив, а він стояв там отаку на середині машини на оці, там якось відскочив, чого він відскочив. Вони ж витягували ту машину, та машина була вже на евакуатор. Я бачив, де він був, я ж минув, вже фуру було бити. Але минулого вже не повернеш і події не зміниш. Тепер цю смертельну ДТП розслідують в поліції. Чи буде відповідати за загибель людини водій молоковоза? Слідство визначиться згодом, але спокійного сну в чоловіка довго не буде.